А помічники чудотворця тим часом роздали Вифлеємський вогонь. Його привезли з Ізраїлю спеціально для святкової ходи у столиці. Близько 100 волонтерів вітали усіх з новорічними святами та пригощали цукерками. Сьогоднішня подія ознаменувала початок новорічної акції «Не забудь привітати». Помічники Миколая вже почали відвідувати сім'ї, де є діти з інвалідністю, щоб принести святковий настрій і їм. Це всесвітня естафета, передача світла мира з Вифлеєму. Вона започаткована більш ніж 30 років тому. Скаути з Австрії їдуть до Вифлеєму і беруть цей благодатний вогонь. Він символізує мир, добро та злагоду. З Днем Святого Миколая вітали батьків, дітей, дорослих. Особливо, ну, я приділяла більше уваги також людям, які стояли сумні десь подаль. І, ну, зразу видно, як люди розпливаються в посмішці, як в них з'являється якийсь різдвяний настрій.